Пункти пропуску у зоні проведення операції об'єднаних сил з 1 червня перейдуть на літній графік роботи. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Контрольні пункти, розміщені уздовж лінії зіткнення, відкриватимуть на годину раніше, о 6 ранку, а працюватимуть вони на півтори години довше, до 20-ї. Такий режим діятиме до кінця літнього періоду.